Місто червоних дахів. Чути, як шумить річка Втава, розбиваючись об пороги, як дзвонять колокола середньовічних соборів. Це Прага. В цьому відео я хочу розказати та показати іншу Прагу, без Празького граду, без астрономічного годинника та інших цікавих та відомих історичних пам'яток. Ні, звичайно, ці міста варто відвідати, але є те, про що не так часто можна побачити у відео та путівниках Праги. Головна пам'ятка Праги – це, звичайно, Карлів міст. Минути його майже неможливо. Саме цей міст з'єднує два береги річки Втава. Звідси відкривається чудовий краєвид на річку та Празький град. Навколо літають птахи й ходять натовпи людей. Сам міст побудували в кінці 19 століття. Назвали його в честь Карла IV, який, як кажуть, поклав перший камінь в основу мосту. Прогулюючись Стрілецьким островом неподалік Карлового мосту, я дуже здивувався, побачивши чималу кількість цікавих тварин. Хто вони? Як виявляється, на Втаві вже декілька років орудує банда нутрій. Хтось може переплутати цих тварин із видрами, але видри – м'ясоїди, а нутрії – вегетаріанці. Нутрії ці не скромні. Ось як виглядало наше знайомство. А в погляді товстуна читається лише одне – давай поділися ласощами або вали звідси. На березі пухнастики досить обережно беруть у людей моркву і з нею йдуть у воду. Видовище це дуже миле та позитивне, але якщо ви кидатимете моркву, нутрії її не знайдуть, так як зір у цих напівводяних гризунів розвинутий погано. А це один із головних шедеврів Давида Черні – гігантські безполі немовлята. В кожного замість обличчя штрих-код. Виглядає страшно. Але в автора й було на меті показати, якими він бачить дітей майбутнього – одноманітними та безликими. Однією з визначних пам'яток міста прийнято вважати парки, яких у Празі достатньо багато – близько 100, і кожне місце по-своєму цікаве. Проходячи неподалік Карлового мосту або палацу Вальштейна, побачите сіру стіну з аркою. Зайдіть туди. Увійшовши туди, ви потрапляєте в атмосферу затишного англійського парку з пишною зеленню та осінніми барвами, а головною родзинкою цього парку є павичі. Паянові сади вважаються найстарішими садами, що частково збереглися в Празі. У них можна знайти усамітнення з природою та відпочити від міської метушні біля озера у тіні дерев.
Винуті снігові шиї, яскраво червоні дзьоби та масивні тіла. Ці величні створіння мешкають на річці Втаві. Лебеді вільно виходять на берег, гуляють, влаштовують лежбища, чистять пір'я та просять у людей корм. Варто тільки пам'ятати, що кормити пернатих хлібом або чимось мучним заборонено. Тож ділюсь секретним місцем. Від танцюючого будинку потрібно перейти міст до правого берега Втави та йти вздовж річки, минути веслувальний клуб і ви на місці. Тут є місце на шквалт пляжу, де облаштована кам'яна набережна, тож пернатим чимало перепадає як від суден, так і від добрих перехожих. А ось парк Летенські сади. Це одне з найспокійніших і мальовничих місць в Празі. Вони розкинулися ліворуч Втави. Це місто часто називають легенями чеської столиці, оскільки зелена зона займає понад 25 гектарів. Звідси зовсім іншого ракурсу можна поглянути на правобережну Прагу, річку та знамениті празькі мости, в тому числі й Карлів міст. Тут частіше зустрінеш місцевих, ніж туристів, які бігають, катаються на велосипеді, а ввечері спостерігають за красою празьких заходів сонця. Атмосфера неймовірна. Напевно, це найкраще місце для завершення подорожі.